Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Літературні конкурси та кінофестиваль у бібліотеці. Як у Дніпрі популяризують читання, сьогодні будемо говорити з директоркою Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Світлова Ольгою Матюхіною та дніпровською письменницею Еліною Заржицькою. Я вас вітаю, доброго дня. Доброго дня. Ольго, передаю слово вам. Розкажіть, будь ласка, якими заходами у вашій бібліотеці на сьогодні популяризують читання? Питання серед молоді. Доброго дня, шановні друзі. Я хочу сказати, що насамперед ті умови, які зараз відбуваються, і ті події, ті обмеження у спілкуванні, які відбуваються на сьогодні у суспільстві, вони зумовили і обмеження у роботі всіх закладів культури, і в тому числі і у бібліотеках. І на сьогодні, на жаль, ми не можемо у повному обсязі приймати наших читачів, проводити зустрічі, заходи, ті, які ми завжди проводили в повному обсязі, як ми це робили завжди. Але на сьогодні у нас у бібліотеці проходить. Ми надаємо можливість безкоштовно подивитись нашим городянам фільми в рамках фестивалю українського сучасного кіно, який нам надали Артхаус Трафік та Державна агенція з кіномистецтва. Проходять і інші у нас події, але насамперед, як і всі бібліотеки, ми і всі заклади, ми перейшли більш на сьогодні в онлайн-режим. І нещодавно ми всі відзначили з вами Всеукраїнський день бібліотек, який відбувся 30 вересня. І ми зробили таке спілкування всією Україною, з письменниками, з нашими читачами, з бібліотеками, які обслуговують юнацтво та молодь. І поговорили в рамках онлайн-стріму «Читай.ua» про проблеми читання, про сучасну книгу, про читання самої молоді. У нашому стрімі прийняли участь бібліотеки зі Львова, з Тернополя, з Кропивницького, Запоріжжя, Києва, з Закарпаття. Прийняли навіть письменники з української діаспори Чехії та Болгарії. Прийняли участь і видавці, бо читання і популяризація книги без видавництв, без самої книги, воно відбуватись не може. І у нас у стрімі прийняв участь Олександр Афонін, президент Української асоціації видавців та представник Інституту української книги. Ну і багато інших заходів зараз проходять у нас в онлайн-режимі. Ми проводимо для наших читачів, робимо відбір книг, які ми рекомендуємо до читання в онлайн-режимі. Це віртуальні виставки, це буктрейлери, це розповіді про книги та зустрічі з самими письменниками. Ну, у нас зустрічі відбуваються з письменниками всієї України. І насправді той режим, що зараз нас спонукав до пошуку нових форм та розвитку сучасних форм роботи, насправді він нам розкрив границі, межі спілкування. І якщо у нас були письменники, вони приїжджали до бібліотеки, і взагалом були письменники наші, дніпровські письменники, то на сьогодні у нас збільшились зустрічі з письменниками всієї України. Це молоді письменники Любов Відута, Ярослава Діркаченка, Олена Рижко та інші. Але я розумію, що насправді таке особисте спілкування з письменником це цікавіше, але між іншим такі форми, як
веб-конференція, Zoom, вони дають змогу безпосереднього спілкування. І часто у нас відбуваються зустрічі з Еліною Заржицькою, яка сьогодні присутня, з якою ми обговорюємо проблеми читання серед дітей. Бо популяризація серед молодих батьків читання для дітей – це проблема, яка вирішить взагалі проблему читання. Бо привчати дитину до читання, розказувати, що насправді дає книга для розвитку дитини, це дає можливість спілкування з нашою письменницею. У нас відбулось і записано на нашому сайті декілька відеострімів «Сім'я або про все простими словами» зустрічі з Еліною Заржицькою. Там ми розповсюджуємо і викладаємо електронні книги. Ми започаткували таку форму, як перевод наших книг в електронний формат. І ми це робимо самі, бібліотекарі. І безкоштовно надаємо доступ до цих книг. Ця акція проходить спільно з обласною бібліотекою для молоді та Інститутом неперервної академії, неперервної освіти. Ми зробили декілька електронних книг, серія «Вони змінили світ». Да, це ми виклали вже великі історики, великі фізики. Зараз ми готуємо великих композиторів, викладаємо. Розробляється на сьогодні збірка про події, пов'язані з Голодомором. Це теж разом з Інститутом академії неперервної освіти та обласною дитячою бібліотекою. Ми започаткували і зробили таку збірку. Еліна Іванівна зробила збірку «Йому 13 минало» про дитячі роки Тараса Шевченка. І ми її переклали в аудіоформат. Це теж у нас на сайті можна це знайти. Чудові форми, до речі, це безкоштовно, і можуть ознайомитися читачі із новими іменами. Тобто я зверталась, як упорядник цієї збірки, я зверталась по всій Україні до кожного письменника особисто. Ну, не до всіх, звичайно, їх дуже багато, але до багатьох тих, хто теж може працювати, бо ви ж розумієте, що це все безкоштовно робиться. Кожен написав щось, і теж із діаспори відгукнулися. Мені дуже, я рада просто, що не відмовляли мені. Дійсно, є і з Франції, є з Канади, є з Чехії, є з Болгарії. Тобто і малюнки дітей з Чехії були використані. Це наша діаспора надала малюнки ці. Тобто дуже гарна книжка вийшла, просто прекрасна, щоб діти, причому діти-підлітки, знаєте, розуміли, що Тарас Шевченко – це не просто якась постать, яка там височіє десь на горі. Що це звичайна людина теж був письменник, хоча і геніальний, талановитий, і в нього було дитинство. Тому наші письменники навіть вдалися до такого, щоб зацікавити. Це і фентезі, стиль оповідання ці, і казки. Тобто, ну, звичайно, все засновано на реальних фактах, але... Так, більш для дітей. Так, щоб було, да, щоб привабливо було. Дуже, я рада, дуже багато так люди відгукнулися, і гарні малюнки. До речі, малюнки робили діти. Ми надавали можливість ознайомитися з твором, наприклад, ну, хто бажав. І потім малюнки, і ці були використані в тому, щоб книжка була оформлена малюнками дітей. Еліна так подробно розповіла про цей збірник, бо він насправді дуже цікавий і користується попитом. Ще я хотіла б сказати про проблеми читання. Ну, про це дуже багато зараз говорять. І насамперед, як я тільки що сказала, що це треба розмовляти, по-перше, з молодими батьками. Бо це якраз те покоління, яке пройшло у той час
коли було, не було багато книжок, не було української книги. І їм іноді нічого розповісти своїм дітям, що їм читати. І разом з нашою письменницею, літературним критиком та психологом Ольгою Репіною ми зробили спільну неметодичку, ми її назвали, про читання серед дітей, популяризацію читання, як долучати дитину до читання. Це теж можна знайти на нашому сайті. Тобто на сайті є вся інформація, а якщо зараз, чи можна завітати до бібліотеки сьогодні, не дивлячись на умови? Так, ну в тому порядку, який обумовлений правилами санітарної епідеміологічної обстановки, у масці, за дистанцією, ми обслуговуємо читачів, до нас приходять читачі, і насправді ми побачили те, що люди... Їм не вистачає зараз спілкування. Оці обмеження карантинні, ці мери, вони людей спонукають до спілкування. І вони дуже раді, що бібліотека приймає. Це ми робимо в такому в обмеженому варіанті, але ж все ж таки до нас приходять. Ми проводимо для молоді квести, краєзнавчі квести, зустрічі, цей кінофестиваль, про який я говорила. Давайте, до речі, щодо кінофестивалю. Як мені відомо, будуть от покази ще найближчим часом. Анонсуємо для наших глядачів, коли саме, куди звертатися, щоб от потрапити на цей кінофестиваль. Ну, треба записатись по телефонам, які там на сайті, на Фейсбуці та на сайті є інформація про цей кінофестиваль. 21-го ще відбудеться у нас кінопоказ і 28-го. Залишилось два фільми. Що встигнути? І вони безкоштовно, можна записатися, і безкоштовно з маскою можна прийти. Вчора, до речі, відбувався кінопоказ у нас. Люди приходять, їм не вистачає спілкування. Що ж, будемо сподіватися, що дійсно це нехватку спілкування вони будуть реалізовувати через читання, через відвідування бібліотек. Аліно, хочу звернутися до вас. От ви сказали, що у збірці про Тараса Шевченка є і казки, і фентезі. Що ви думаєте з приводу дефіциту різножанрової літератури безпосередньо для дітей? Чи дійсно цей дефіцит є, чи його зараз у нас в Україні і немає? Знаєте, я давно вже відстежую книжки, які є, намагаюся ознайомитись, якомога більше кількість книг прочитати своїх колег, про що пишуть, яким чином пишуть. Ви знаєте, от буває така період, коли чогось не вистачає. Я з жалем можу констатувати, що видавництва вдаються до перекладів, видання перекладів, їм краще видавати переклади, умови легше, це виходить дешевше навіть. Авторів, які, можливо, вони відомі десь у себе в країні, але у нас це подається так, я вважаю, що це ще з давніх часів йдеться, це якийсь іноземний автор. Насправді у нас дуже сильні автори є. Просто нема можливості їм видатися, то так. Бо, от, наприклад, і коли я побачила, що не вистачає науково-популярної літератури для дітей. Просто якийсь конкурс був, і спонсори намагалися купити книжки, такі енциклопедії, і приходять, кажуть, боже, російською мовою тільки все, що ж таке? Тобто закупається в Росії і продається тут. Чому? У нас все можливо, наші б автори прекрасно написали. Я почала бити на спалах, звертатися до, писати сама щось. До речі, от таким чином і вийшла в мене науково-популярна така книжечка, що ми знаємо про себе, це оповідки про організм людини для дітей молодшого шкільного віку. Кожна методично відпрацьована, перевірена медиками, все нормально. Книга вийшла у Львові, вона розходиться по Україні, але потім дуже багато я побачила перекладів, перекладних книг саме з цієї тематики. Різні довідники, зараз у нас є такий видавничий портал, називається, вони теж зацікавилися цією проблемою, видають саме історичного характеру, якісь довідникові такі книги цікаві. Залучають багатьох відомих авторів, та багато таких видавництв. Видавництво «Пегас» наше, воно теж спеціалізується на дитячій літературі. Моє видавництво
«Талант» – це харківське видавництво, яке теж спеціалізується на виданні дитячої літератури. Я рада дуже, що вони звернули увагу на мій цикл про козаків, який вивчається, ці книги вивчаються зараз в школі, вони увійшли до шкільної програми. От, це «Легенди про козаків» і «Як козак у морського царя служив». Вже є перевидання, повністю поєднані дві книжки в одну – «Легенди про козаків», тобто їх можна теж побачити і в магазинах, і на сайтах вони стоять. Це, причому, мені хотілося дуже, щоб не просто були про козаків, а саме про наш край. Ми говорили про краєзнавство, я теж була якось обурена, що багато пишуть про Львів, багато пишуть про щось там, а от про наш край, який такий цікавий з історичної точки зору, нічого немає практично. Для того, щоб дітей зацікавити, от я і створила, в мене є великий такий цикл, він так і називається «Великий луг над Дніпром». Воно створено, це авторські казки і легенди, але вони створені як в народному стилі. До речі, мені вдалося це таки зробити в народному стилі, бо іноді запитують, а в якому селі ви записували це. Тобто я різні і про козаків, які тут у нас були, і про Богдана Хмельницького, і про кам'яних баб є, і про мокру суру. Тобто ну, різні, цікаві такі, щоб було для дітей зацікавити, і потім вони глибше могли б вивчати історію. Бо у нас теж багато письменників насправді, не тільки я, провожу зустрічі, провожу онлайн-зустрічі. У нас є Володимир Кільченський, він автор історичних чудових романів часів Богдана Хмельницького, у нього є три романи. Зараз він ще над одним працює. Пішов нещодавно з життя, на жаль, Костянтин Кохтянц, він двічі лауреат був в коронації слова, це дуже престижний наш міжнародний літературний конкурс. В нього теж історичні романи чудові, я читала, просто дуже жаль, що людина багато хворіла, не могла брати участь у літературному житті нашої області. Тобто, до речі, дуже активний осередок у нас в Кам'янському. Наша молода письменниця Марія Дружко, в неї такий є літературний проєкт «Вівард». Вони теж багато працюють над промоцією української сучасної літератури, і не тільки прози, але й поезії. Да, і наша спілка, обласна організація, вона існує, вона діє. На чолі стоїть Володимир Луценко, дуже заслужений такий письменник. Тобто ми діємо, ми щось працюємо. Але за того, що видавництв менше, ніж письменників, виходить так, що письменнику ніде видатися. Тому от я і вдалася до таких проєктів створення. Я дуже вдячна нашим бібліотекам. Вони радо йдуть на контакт, допомагають, підтримують. Це створення електронних книг. Багато збірників і для батьків, і для вчителів, і для бібліотекарів. Я побачила, що діти не знають про деякі професії. Реально, ми їх ознайомили з багатьма професіями. Це теж наші письменники українські писали про професії, які нам надали список науково-методичний центр ПТНЗ. Вони розказали, які професії користуються попитом, які хотілося б, щоб розкрутили. І кожен письменник обрав собі професію, і ми писали про ці професії, була створена абетка професій така, теж в оформленні брали участь діти, і це їх уявлення про професії. Потім була створена «Мами просять пам'ятати», це основи безпеки життєдіяльності. Різні обиралися випадки, які можуть бути, теж описували автори. Теж діти малювали, прекрасна електронна така книжка теж от і на сайті нашої молодіжної бібліотеки, бібліотеки для дітей, вони стоять безкоштовно, можна ними користуватися. Потім дорослі письменники, ми зібралися, як упорядник я виступила з ініціатором створення такого збірника «Мальви для героя». Це твори, присвячені нашим захисникам, які зараз захищають кордони нашої держави. Зараз ми працюємо це науково-такий методичний буде збірник, присвячений Голодомору, ми пам'ятаємо. Там будуть і розробки уроків, і розробки позашкільних заходів різних, і наукові статті,
і конференції, семінари, такі, які можна проводити з дітьми. Потім там і частина є літературна, там, де твори наших письменників, сучасних і поетів, і прозаїків про Голодомор. Є спогади, є просто реально те, що писала. От в мене є невеличка повість «Три сходинки Голодомору», вона саме і присвячена цим часам. Що ж, я вам вдячна за вашу відповідь. На жаль, у нас не залишається часу поспілкуватися більше, але я думаю, наші глядачі почули усю необхідну інформацію. Сьогодні говорили про те, як популяризують читання у Дніпрі, які книги для дітей, для молоді сьогодні видаються у нашому місті, на теренах всієї України. Сподіваюся, що ви будете багато читати, приділяти уваги вихованню своїх дітей, які теж будуть у майбутньому багато читати. Сьогодні з нами на прес-конференції були директорка Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Світлова Ольга Матюхіна та дніпровська письменниця Еліна Заржицька. Також я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Не перемикайте!